Доброго ранку, добре рано. З вами Ілля Бій, викладач кафедри слов'янської філології. Ми з вами продовжуємо вивчати чеську мову, і наша сьогоднішня тема – це родина або чеською родина. Перше слово, яке ми з вами сьогодні вивчимо, це слово «відчим» або чеською «отчим» в родовому відмінку «отчима» в кличній формі «отчиме». Наше друге слово – це слово «мачуха» або чеською «мацеха» в родовому «мацехі» і клична форма «мацехо». Оскільки і відчим, і мачуха – це невласні батьки, вони так само і називаються чеською. Відчим – невласній отець, а мачуха ще може називатися невласній матка. Приклади вживання. Моя мама вийшла заміж, і я тепер маю отчима. Або чеською. Моя матка се вдала, а теть мам отчима. Ще один приклад. Моя мачуха має 40 років, або чеською ма невласній матка, або мацеха ма 40 лет. На сьогодні це все. До побачення.